Христе, світло істини, що освітлюєшою свячуєш кожну людину, яка приходить на світ. Нехай познаджається на нас світло обличчя Твого, щоб у ньому ми побачили світло неприступне. Справ стопи наші до виконування заповідей Твоїх, молитвами пречистої Твоєї Матері і всіх святих Твоїх. Амінь. Євангеліє Луки, 19 глава, 29-41, 22 глава, з 7 по 39 вірш. Як він наблизився до Ветфагії та Ветанії, до гори, що зветься Оливною, послав двох із своїх учнів, кажучи: «Ідіть у село, що перед вами. Війшовши в нього, ви знайдете прив'язане ослядко, на якому ніхто з людей ще не сідав ніколи. Відв'яжіть його і приведіть. Коли ж вас хтось питає, навіщо відв'язуєте, ви скажете: Господь його потребує. Пішовши, посланці знайшли, як він сказав їм. Коли вони відв'язали осля, господарі його спитали їх: навіщо ви відв'язуєте осля? І ті відповіли: Господь його потребує. А привівши його до Ісуса і накинувши на осля свою одежу, посадили Ісуса. І як він їхав, простеляли свою одежу по дорозі. Як він був близько вже до спуску з Оливної гори, вся громада його учнів, радіючи, почала сильним голосом хвалити Бога за всі чуда, що бачили, кажучи: «Благословен цар, що йде в ім'я Господнє, мир на небі і слава на висотах». Деякі з фарисеїв, що були в юрбі, сказали йому: «Учителю, заборони твоїм учням». Він же відповів, кажучи: «Коли оці замовчать, кричатиме каміння». Настав день упрісників, коли треба було жертвувати Пасху. Ісус послав Петра і Йоанна: «Ідіть», сказав, «та приготуйте нам Пасху, щоб ми її спожили». Вони його спитали: «Де хочеш, щоб ми приготували?» І він відповів їм: «Ось, коли війдете в місто, стріне вас чоловік, що буде нести глечик води. Ідіть слідом за ним Господу, куди він увійде. І скажіть господареві дому: учитель тобі каже, де світлиця, в якій я з учнями моїми міг би спожити Пасху? І він покаже вам горницю велику, вистелену килимами, там приготуйте». Пішли вони і знайшли так, як він сказав їм, і приготували Пасху. І як прийшла година, сів він до столу і апостоли з ним. І він до них промовив: «Я сильно бажав спожити цю Пасху з вами, перш ніж мені страждати. Бо я кажу вам, більше не буду їсти її, аж поки вона не звершиться в Божім царстві». І взяв все чашу, віддав хвалу і мовив: «Візьміть її і поділіться між собою. Бо кажу вам, віднині я не буду більше пити з плоду винограду, доки не прийде Боже царство». І взявши хліб, віддав хвалу, поламав, дав їм і мовив: «Це моє тіло, що за вас віддається, чиніть це на мій спомин». Так само і чашу по вечері, кажучи: «Ця чаша – це новий завіт у моїй крові, що за вас проливається. Одначе ось рука того, що мене видасть на столі зі мною. Бо син чоловічий іде, як призначено, але горе тому чоловікові, що його видає». І вони заходились один одного питати, хто б то з них міг бути, що намірявся те зробити. І знялась між ними суперечка, хто з них має вважатися за більшого. Ісус сказав їм: «Царі народу панують над ними, і ті, що владу над ними мають, доброчинцями звуться. Не так хай буде з вами. Навпаки, більший між вами нехай буде як молодший, а наставник як слуга. Хто би більший, той, що за столом, чи той, що служить? Хіба не той, що за столом? Та проте я між вами як той, що служить. Ви ті, що перебували зі мною у моїх спокусах. І я завіщаю вам царство, як мені завіщав Отець мій, щоб їли і пили за столом у моїм царстві, сиділи на престолах, судячи 12 племен Ізраїля. Симоне, Симоне, ось сатана наставив, щоб просіяти вас, як пшеницю. Та я молився за тебе, щоб віра твоя не послабла, а ти, колись навернувшись, утверджував своїх братів». «Господи», – сказав Петро до нього, – «з тобою я готовий піти в тюрму і на смерть». А Ісус мовив: «Кажу тобі, Петре, не заспіває нині півень, як ти тричі відречешся мене. Мовляв, мене не знаєш». Далі сказав їм: «Як я вас посилаю без калитки, без торби та без взуття? Хіба вам чогось бракувало?» «Нічого», – відповіли. Він же до них промовив: «А тепер, хто має калитку, нехай її візьме, так само і торбу. Хто ж не має, хай продасть свою одежу і купить меч. Кажу вам, має сповнитись на мені, що написане, його зараховано до злочинців, бо те, що стосується мене, кінця доходить». Вони сказали: «Господи, ось два мечі тут». А він відповів їм: «Досить». Тоді вийшовши він і пішов, як звичайно, на Оливну гору. Слідом за ним пішли його учні. Сьогоднішнє Євангеліє Луки знову нас вводить в розповідь про початок страстей.
про приготування, про те, як Христос наближається до Оливної гори. Гори, яка насправді є дуже близько до Єрусалиму. І фактично вона вже є таким останнім острівцем, далі вже дорога, яка вводить в Єрусалим. І, власне, з цього моменту розпочинається ця таємниця страстей. Лука дуже так живописно, дуже красиво описує ті події, які відбуваються. І про осля, яке має, власне, цей символ смирення, яке не подібне на істоту, бойову істоту царя, істоту, яка би могла би чи мала право би нести царя світу, чи хоча б царя Єрусалиму. І, в принципі, навіть ця осля, вона не є власністю Христа. Христос в'їжджає в Єрусалим на позиченому, на чужому осляді, яке потім повертає. Тобто, не мов би показуючи, що він відмовляється від всього того, що може іншим дати думку, що він насправді намагається щось захопити. Навпаки, він намагається віддати себе, віддати своє життя і, в принципі, навчити своїх учнів надіятися на Бога і знати, що він їх ніколи не покине. Дуже цікаво, що коли Христос в'їжджає, то фарисеї обурюються на те, що учні і народ кричить «Благословенний цар, що йде в ім'я Господнє, мир на небі і слава на висотах». Насправді, в Луки оцей вираз згадується також в другій главі, коли ангели, прилітаючи, з'являються перед пастухами і також співають ідентичний вірш, що мир на землі і слава на висотах. Таким чином Лука не мов би пов'язує тих дві події. Втілення Сина Божого, його народження і оцей момент входження в Єрусалим, після чого розпочинається його страсть, щоб показати цю тяглість історії спасіння. Далі сьогоднішнє читання переводить нас вже в 22 главу, де говориться про приготування Пасхи. І ця остання тайна вечеря, вона є особлива тим, що Христос хоче її провести лише зі своїми учнями. Він, немов би, знову ж таки, в такому детективному серіалі веде своїх учнів, щоб вони знайшли кімнату, пішли за чоловіком, який несе жбан води, і там би їм би ніхто не міг завадити, де би вони зібралися, були разом і могли поспілкуватися. І що цікаво, що Христос дає їм найбільший дар. Він дає себе і вчить їх, як далі провадити ту тайну вечерю, якою має бути ця Євхаристія, літургійна жертва християн і далі. Він дає їм чашу, дає їм хліб, ламає і говорить про свої страсті. І парадоксально, що Лука немов би підкреслює, якщо 21-й, 22-й вірш, 23-й говориться про страждання, вони намагаються зрозуміти, що має відбутися, то вже в наступному, 24-му, учені сперечаються про те, хто між ними має бути більший. Тобто, з однієї сторони, Христос, котрий намагається їм нагадати про те, що вони йдуть до дуже складного моменту, моменту випробування, де не всі його пройдуть, учні далі дивляться через свою перспективу на Христа, як на того, який входить як цар, і мав би далі їх ставити своїми, так би мовити, намісниками чи міністрами, тими, хто мав би мати владу. І так він звертається до Симона, який обіцяє бути з Христом до смерті, але при першій же нагоді, коли його запідозрять в тому, що він є учнем Христа, він буде відрікатися. Також ця фраза про мечі, вона залишається досі загадковою, але насправді Христос не мав на меті озброїти своїх учнів, щоб дати відсіч варті, чи відбити його, скажімо, в сторожі храму. Але це показує, що проходить ключовий момент, коли учні будуть змушені боротися. Але їхнім мечем, як пізніше буде говорити апостол Павло, буде Слово Боже. Їхнім мечем стане наука про Христа, навчання і їхній досвід. Те, як вони пережили. І тому, в даному випадку, коли Христос каже, що їх потрібно ці мечі готувати, він їх готує до боротьби. До боротьби, яка буде для учнів дуже складною, і, як говорить традиція церкви, для більшості з них, майже для всіх, вона завершиться смертю за віру Христову. Прийми, Господи, в цю хвилину наші молитви і спрямуй життя наше до Твоїх заповідей. Душі наші освяти, тіла очисти, думки наші направ, розум очисти і протверези. І визволь нас від усякої скорботи, лиха і слабування. Захисти нас святими ангелами Твоїми, щоб ми їх охороною збережені і наповнені, посягнули єдність віри та зрозуміння неприступної Твоєї слави, бо Ти благословений на віки віків. Амінь.